Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». 30 років минуло з часу створення Вишеградської четвірки, в яку входять Польща, Угорщина, Чехія та Словаччина. З цієї нагоди при Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася міжнародна конференція, в якій взяли участь дипломатичні представники держав-членів Вишеградської групи, науковці, керівники грантових програм, громадські діячі. В рамках конференції обговорили основні результати діяльності цієї міжнародної спільноти за 30-річний період. За цей 30-річний період основним досягненням всіх членів Вишеградської четвірки став вступ кожної країни, яка входить в цю групу, в НАТО та Європейський Союз. Шлях був непростим, адже потрібно було перш за все вивести радянські війська з своїх територій та працювати над втіленням реформ в усіх галузях та сферах. Тепер у Вишеградській групі головує Польща. Найважніше, що цей формат... Найважливіший результат полягає в тому, що Вишеградська четвірка збереглася і надалі успішно діє. Всі країни, які об'єдналися у Вишеградську групу 30 років тому, успішно інтегрувалися в НАТО та Євросоюз, ставши його повноправними членами. Цьому передувала копітка щоденна праця наших держав у проведенні реформ. 30 червня Польща передає головування у Вишеградській четвірці Угорщині. Угорщина офіційно розпочне головування в Вишеградській четвірці після Польщі 30 червня цього року. На урочистостях в Катовіце буде озвучений основний перспективний план діяльності на наступний період. Співпраця триватиме в різних галузях та сферах. Особливу увагу приділимо вирішенню проблемних питань в зв'язку з пандемією. Щодо нових ініціатив, то наша група започатковує програму «Вишеградська група плюс» для розширення діяльності та можливого залучення інших країн. Країни Вишеградської четвірки втілюють багато міжнародних проєктів спільно з Україною. Така співпраця стає чи не найважливішим фактором на шляху нашої держави до європейської інтеграції. Ми надіємося на поглиблення партнерської співпраці з країнами, які не входять до Вишеградської четвірки, в тому числі і з Україною. Вже діє чимало двосторонніх прагматичних проєктів, які сприяють демократичним реформам в Україні, а отже і швидкого вступу вашої держави до Євросоюзу. Словаччина в рамках діяльності Вишеградської четвірки тісно співпрацює з Україною, особливо в гуманітарній сфері. Діють міжнародні договори про співпрацю вишів двох держав та двосторонні стипендіальні програми. На прикладі діяльності країн Вишеградської четвірки Україна може почерпнути дуже позитивний досвід на шляху до членства в НАТО та ЄС, стверджують науковці. Країни Вишеградської групи різко засуджують російську агресію на українських територіях і є нашими надійними партнерами. Дуже важлива співпраця українських вишів з університетами Польщі, Угорщини, Чехії та Словаччини. Адже університетська молодь – це прогресивний генератор всіх новітніх ідей, впровадження реформ та новацій. Прикарпатський національний університет роками розбудовує співпрацю з університетами Вишеградської четвірки. І сьогоднішня зустріч в нашому університеті не є випадковою, тому що декілька років тому створена унікальна інституція університетів Карпатського регіону «Колегіум Карпатікум», в які війшли по два університети Вишеградської четвірки, Румунії і України. І символічна штаб-квартира цієї університетської організації знаходиться на обсерваторії на Півбіванні. В рамках заходів до 30-річчя Вишеградської групи діяла виставка, яка висвітлювала історію становлення та розвитку цієї міжнародної спільноти. Франківські медики шукають іноземних партнерів. Основна мета – поліпшити матеріальну базу медичних закладів та запозичити кращі медичні практики колег з-за кордону. До Івано-Франківської обласної дитячої лікарні з робочим візитом завітала надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Лариса Галадза. Онкогематологію в обласній дитячій лікарні відкрили 2012 року. У приміщенні, де тривалий час, було приймальне відділення. Його переобладнали, нині там можуть одночасно лікувати чверть сотні маленьких пацієнтів з важкими недугами. Ми вміємо лікувати по міжнародних протоколах, ми маємо медикаменти, ми маємо підготовлених спеціалістів, але невдачі в лікуванні не повинні бути зв'язані з матеріально-технічними умовами. Ну, це так не повинно бути. Так, як ми зробили в маленькій реанімації, зробили сучасну антисептичну підлогу поліуретану, дуже дорога.
внутрілікарняні інфекції зменшились до нуля. Онкогематологія – одне з тих відділень, кажуть медики, де вкрай необхідне сучасне обладнання. Нині спільними силами збирають кошти на наркозний апарат. З його допомогою полегшать малечі лікарняні будні. І процедури стануть менш болючими. Діти, які мають інтенсивну хімітерапію, вони її отримують протягом 24 годин. Наприклад, це безперервна хімітерапія. Знеболити неможливо без короткочасного сну. Тому, коли у нас буде цей апарат, у нас буде дитина мати короткочасний сон, вона не буде відчувати біль, і лікарям буде легше, бо нам жаль наших дітей, коли плачуть. Вартість такого сучасного апарату – півмільйона гривень. З допомогою небайдужих зібрали вже майже половину суми, а ще розраховують на допомогу закордонних партнерів. Лікарі наголошують не лише, аби поліпшити матеріальну технічну базу, а й перейняти досвід провідних сучасних клінік. Власне, з цією метою і запрошують іноземних гостей, як от надзвичайного і повноважного посла Канади в Україні Ларису Галадзу. Ви працюєте в команді? Це видно. Бо ви не дійдете до тої мети, якщо разом не будете працювати. І я чую, що ви говорите мені, що хочете в ту команду включити і міжнародних партнерів. З 1 червня в Івано-Франківську та румунському місті Сігет Мармацієй в рамках транскордонної програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 втілюють міжнародний проект під назвою «Дослідження та збереження єврейської культурної спадщини на прикордонній території». Проект фінансується коштами Євросоюзу. Загальна сума становить майже 288 тисяч євро, з яких 154 тисячі євро для міста Івано-Франківська. Впродовж року заплановано чимало заходів та виконання робіт для підтримки єврейських общин нашого міста та румунського Сігет Мармацієй. Буде здійснено такі заходи, це є підсвітка та частково ремонт відведення нашої синагоги Івано-Франківської. Також це є встановлення 10 меморіальних дощок і розроблення туристичного маршруту єврейської культури, а також буде проведений міжнародний фестиваль єврейської культури в Івано-Франківську. Я думаю, що це відбудеться наступного року. Ми будемо відновлювати та доповнювати експозицію музею єврейської культури в Сігеті. Також створимо належні умови для відвідувачів. Відбудуться виставки, фестивалі на тему єврейської культури. Відомо, що в давні часи в Івано-Франківську єврейська спільнота була багаточисельною. Чимало відомих особистостей єврейського походження жили свого часу в Станіславі. Щоб розповідати про цих людей та про трагічні сторінки історії, коли винищили дуже багато євреїв, створять спеціальний туристичний маршрут, над розробкою якого працюють науковці, краєзнавці, представники сучасної єврейської общини. Якщо брати місто Станіславів, Івано-Франківськ, то у нас об'єктів кожна вулиця, розумієте, зрозуміло центр, зрозуміло синагога, зрозуміло кладовище одне, там де масові розстріли за озером, друге, там де космос і так далі, там теж масова могила, і таких речей дуже багато. Крім того, дуже багато є будинків, в яких жили дуже відомі люди для історії, і по цих, дуже багато. В усій Європі визнають, що наша Конституція – одна з найдемократичніших в світі. Інше питання – чи виконуються всі статті, задекларовані в основному законі нашої держави? В Івано-Франківську в рамках конституційних читань актуалізували важливість виконання Конституції України. Кожен з присутніх вибирав найактуальнішу на свій розсуд статтю Конституції України, щоб ще раз наголосити на особливій важливості її виконання в наш час. Я сьогодні хочу зачитати п'яту статтю Конституції, яка чітко говорить, що ми є республіка, всі країни республіки – це країни, які поважають демократію, і що, власне, єдиним джерелом влади в Україні є народ, і що, власне, ми повинні дотримуватися правил Конституції для того, щоб в нас жодним чином не було жодної узурпації влади. Я буду читати статтю 10 Конституції України про державну мову, а саме українську мову, адже протягом багатьох століть вона потерпала певних зневажень від різних країн, від різних осіб, і важливо її захищати навіть у даний час, бо це важливо.
пан Волковецький був депутатом Верховної Ради України другого демократичного скликання, коли й приймали основний закон нашої держави. Каже, що прогресивним перетворенням тоді заважала більшість у парламенті, яка була прокомуністичною та не переймалася національними інтересами України. Я й до сьогодні переконаний, що ми прийняли Конституцію в 96-му році, яка відповідає європейським стандартам. Це одна із кращих Конституцій. Але проблема Конституції не в тому, не в її якості, а в тому, що, як ви правильно зауважили, що вона не виконується, як і не виконується більшість законів. Організатором та ініціатором конституційних читань є громадський діяч Віталій Перевізник. Каже, що громадяни мають право чітко і однозначніше вимагати від влади виконання своїх передвиборчих обіцянок. Влада в Україні належить народу і про те, що нікому не дозволено узурпувати владу. Ми делегуємо нашим представникам владу і вони повинні її виконувати згідно чинного законодавства, власне, згідно Конституції. Як ви думаєте, зараз належить влада народу хоч на 10%? Я думаю собі, що як народ хоче, так влада працює. Кожного разу, коли виникає питання, чому так важко відбуваються реформи в Україні, політичні експерти та громадські діячі дають однозначну відповідь – заважає корупція. Сервісом «Ю-Контрол», який діє в Україні вже 6 років, користується багато журналістів, що ведуть розслідування, викриваючи корупційні моменти та зловживання владою. В Івано-Франківську відбувся воркшоп для представників засобів масової інформації, де методично пояснювали способи та принципи роботи такого електронного сервісу. «Ю-Контрол» – це аналітична система, яка більше ніж зі 120 джерел формує досьє на компанію, юридичну особу або фізичну особу-підприємця на основі відкритих даних. Тут відстежуються всі зміни в держреєстрах, відтворюються корпоративні зв'язки та дочерні підприємства, історія змін та судові процеси, податковий борг чи борг із зарплат, співпрацю з офшорами, наявність та дійсність ліцензій та ще багато іншої дотичної інформації. Сервіс допомагає не тільки в розслідуваннях, а й взагалі в перевірці благонадійності контрагентів, будь то фізичних чи юридичних осіб. А для журналістів це просто спрощує, пришвидшує процес збору, аналізу і перевірки інформації про фігурантів розслідувань. Тому що, звичайно, на сьогоднішній день величезна кількість є відкритих джерел інформації, але пошук по цих джерелах інформації, обробка цієї інформації, воно вимагає безлічі часу. Тут ви за мить отримуєте всю необхідну інформацію, наприклад, про фігуранти розслідування. Для журналіста чи громадського діяча, який веде своє розслідування з теми діяльності посадової особи, держслужбовця, депутата, така інформація дуже актуальна, стверджують громадські діячі. Коли ми робимо аналіз декларацій депутатів Івано-Франківської ради чи Івано-Франківської обласної ради, ми бачимо там, до прикладу, зареєстровані фірми. Для того, щоб зрозуміти, звідки ці фірми беруть гроші, взагалі, хто їхні засновники, то такий сервіс, як «Ю-Контрол», дуже є потрібний. І в цьому сервісі можна знайти всі дані від того, хто засновник цієї організації, хто взагалі курує, який статутний фонд цієї підприємства. Автори електронного сервісу «Ю-Контрол» радять копіювати всі дані з реєстрів на папері, щоб уникнути непорозумінь в ході розслідувань чи оприлюднення журналістом інформації. З вами була програма «Шлях до Європи». Хай Україна швидше стає економічно могутньою та політично суб'єктною державою на міжнародній арені. Тоді загальний рівень життя наших громадян швидко зростатиме. Добра та щастя всім! До зустрічі!